Саша, дві кави, будь ласка. Може, ще щось? Ні, дякую. Добрий день. Привіт, привіт. Красива дівчина. Хто це? Моя мама. А це її батьки. Ого, 25-й рік. Сонечко, я заїхала до тебе вибачитись. Ми не зможемо сьогодні заїхати до тебе ввечері. Щось трапилось? Та ні, все гаразд. Слухай, подруга, ти останнім часом якась не така. Микола загуляв, чи ти того? Не з нашим щастям. У нас сьогодні особливий день. Thank you.
дорогу. Заходь. Пробиваю лобом стіну власного будинку. На стіну кажу двері. Привіт. Привіт. Це тобі. Пасиди. Заходь нарешті. Марія, у мене сьогодні свято. Сонечко, ти не повіриш, але вийшло все. Я й сам не вірю. Домовились, підписали. Словом, вперше в житті по-людськи. Без усяких шахер-махерів. Як цивілізовані люди. Ну, робота як робота. А життя – то життя. Я, напевно, знову невчасно зі своїми телячими радощами. Пробач, Марія, але тут щось не так. Щось пробігло поміж нами. Я розумію, втрата дуже велика. Я щиро любив Христину Олександрівну, ти знаєш. Але життя йде далі. Я вже кілька місяців не можу достукатись до тебе. Тебе наче підмінили. Микола, присядь. Мабуть, так. Мене і справді підмінили. У прямому розумінні. Нічого не розумію. Отак. Виявилося, що я не рідна дочка у батьків. Вони мене взяли з палого будинку. Мати сказала це перед самою смертю. Але ж... Так, вона могла цього і не говорити, хочеш сказати. Я ж росла в любові, добрі, як рідна. Ти сам бачив. Але ж вони були людьми зовсім інших правил. Розумієш? І рішення було обумовлено з батьком ще раніше. Але ж це ж нічого не міняє. Так би мовити, за великим рахунком. За великим рахунком – ні. Вони для мене найдорожчі люди. Як і ти, і діти. Сьогодні. Завтра, завжди. Тепер я все розумію. Все розумію, Марія. Твій стан. А я сліпий, глухий. Я сама ще всього не осмислила. Присядь, послухай їхню історію. Руки!
Драка? Нет. Кошка. Кошка? Да, упала в колодец там, на заброшенном дворе. Ну, я ее спасал. Два наряда вне очереди. Но я же... Три наряда. Чего она на тебя взъелась? Да. Разговорчики! Направо! Раз, два! Столовая шага! Марш! Раз, два! Три, четыре! Раз, два! Ну ты смотри, рискуешь. Сволочь на тебя таки взъелась не на шутку. А, семь бед, один ответ. Слышь, Санек, может, дернуть отсюда, а? Житья нету. Не, ну дернуть-то, конечно, можно. Так ведь поймают, сюда же и приведут. Ну, это если поймают. Ладно, пойду я в лес поброжу. Скоро буду. Прикроешь? Не боись. Мальчик! Иди сюда, пожалуйста. Иди сюда. Да, дедушка. Здравствуй. Здрасте. Ты не подскажешь дорогу, где здесь приют? Мы не местные, мы заблудились. Знаю дорогу. Ты да, знаешь? Приведу, да. Проведешь нас? Да. А, какой молодец. А как тебя зовут? Эдгар. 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 Очень хорошо. Меня зовут Афанасий Клементьевич. А это моя внучка Кристина. Видишь, какая, да? Ну что, идем? Да, идем. Покажешь? Да. Хорошо. Сюда нам идти?